Органічне виробництво – це напрям, який розвивається. Основоположником його в Україні є Іллінецький фаховий аграрний коледж. Понад 20 років тому, вивчивши досвід швейцарських фермерів, викладачі цього навчального закладу першими в Україні взялися за цю нову на той час для нас справу. Весь цей час успішно працює асоціація «Біолан Україна». Видано десятки підручників і книг, закладено чимало дослідів, на які хімічним препаратам доступ заборонений. Асоціація «Біолан Україна» розвивалася досить потужно, вона мала фінансову підтримку за рахунок уряду Швейцарії. Ми лобіювали закон про органічне виробництво, ми написали перші книги про органічне землеробство, ми написали багато рекомендацій, ми започаткували ярмарки органічних продуктів в Києві на Контрактовій площі, і ці ярмарки щорічно відбуваються. Ми також приймали участь з іншими організаціями, які вже потім створилися в Україні, по заснуванню сертифікаційної компанії «Organic Standard», яка успішно працює вже більше 10 років на теренах України. Ми перші в Україні вивели органічну продукцію на європейський ринок. На виставці в Нюрнбергу в 2009 році ми представляли першу українську продукцію. Це були органічні крупи, там і інші види продукції. От під знаком «Біолан». Навіть розробка перших в Україні стандартів щодо якості органічної продукції – також результат наполегливої роботи Міжнародної асоціації «Біолан Україна». Цього року вона спільно з Інститутом землеробства Національної академії аграрних наук та Іллінецьким фаховим аграрним коледжем провели вже 12-ту науково-практичну конференцію під назвою «Поєднання науки, освіти, виробництва і справедливого продажу органічної продукції». Присвячена конференція була 100-річчю з часу створення цього навчального закладу. Попереду у нас ще дуже багато питань і проблем, які потрібно вирішувати. Це питання і законодавчої ініціативи, і удосконалення законодавства з точки зору розвитку і функціонування систем органічного землеробства. Нам потрібно розширювати дослідження в напрямку і технологій вирощування. Нам потрібно розширювати дослідження і мати відповідні напрацювання з точки зору і сертифікації, і стандартизації продукції. Нам потрібно поглиблювати наукові дослідження з точки зору формування і функціонування ринку органічної продукції, тому що сьогодні паритет цін, він не є на користь саме тих фермерів, тих виробників, які дійсно займаються або ж хочуть займатися виробництвом органічної продукції. Це дуже добре, що на теренах держави є такі, хоч і не багато, але є такі коледжі, які працюють саме в тому напрямку, який сьогодні людством затребуваний. Адже здоров'я кожної нації – це питання номер один, мабуть, у всіх країнах світу. Під час зібрання науковці разом із аграріями та виробниками засобів захисту рослин, дозволених в органічному землеробстві, розглянули чимало питань, пов'язаних із виробництвом та реалізацією безпечних для людини та природи продуктів. Долучилися до обговорення і керівники єврорегіону Дністер. Зважаючи на те, що доктрина Європейського Союзу до 2030 року біля 50% продукції на європейських полках має бути органічною, і зважаючи на те, що сьогодні в Україні, яка по чорноземах, ви знаєте, займає четверте місце в світі, і в нас землі найбільш сприятливі для вирощування органіки, тому ми з радістю відгукнулися на цей семінар, відвідати його, обмінятися думками. Наш агрокластер створена як така площадка комунікаційна, де фермери можуть обмінюватися досвідом, шукати контакти збуту своєї продукції, організації виробництва. Питання актуальне і питання підготовки кадрів для сільськогосподарського виробництва, агрономів, зоотехніки і так далі. Це досить важливо. І важливо те, що коледж має велику базу для того, щоб ці учні, які тут навчаються, мали не тільки теоретичні знання, а й досить добре вивчили практику, що в цій галузі є досить важливим. Під час конференції керівники та викладачі Іллінецького коледжу отримали почесні грамоти та відзнаки від Інституту землеробства Національної академії аграрних наук та з нагоди 100-річного ювілею навчального закладу, а також за багаторічну сумлінну працю в напрямі розвитку органічного землеробства. Ми дуже вдячні Інституту землеробства Національної академії аграрних наук України, особливо директору Інституту Віктору Францевичу Камінському, який порекомендував нам в плані цієї платформи
І в 2013 році ми заклали довготривалий стаціонарний досвід, який працює по сьогоднішній день і має велику перспективу. І дає можливість якраз от поєднати виробництво, науку, освіту і той досвід, який накопичений на цій платформі, поширити серед тих фермерів, які в цьому потребують такої інформації. На цій платформі кожен фермер може приїхати і задати питання науковцю під час конференції чи в будь-який період, незалежно від конференції. Це діюча платформа європейського зразка, яка буде постійно діяти. Діє вона на громадських засадах без додаткового якогось фінансування. От, і якраз це той європейський досвід, який ми впроваджуємо і будемо впроваджувати і надалі. Міністерство освіти і науки України визнало Іллінецький аграрний коледж одним із таких, що можна на його базі, і це вже створено центр, регіональний центр по органічному землеробству. Вважаємо, що ми робимо велику справу для України. І сьогодні на порозі столітнього ювілею Іллінецького державного аграрного коледжу, я вважаю, що колектив Іллінецького державного аграрного коледжу зробив великий вклад у плані органічного землеробства. Студенти Іллінецького коледжу охоче вивчають дисципліни з виробництва органічної продукції в сільськогосподарському виробництві. Чимало випускників потім працюють у цьому напрямі, адже отримують хороші теоретичні знання і практичний досвід. На базі цієї платформи, на базі цього стаціонарного досвіду, на базі того, що ще є в нас частина органічного саду, який ми також вивчаємо, ми даємо можливість тим фірмам, які сертифікували свої засоби захисту, випробовувати їх тут. І це їх приваблює, їх і фермерів, тих, які хочуть їх застосувати. Ну, а для навчального закладу це досить потужна така база практичної підготовки, тому що і викладачі проходять стажування, і студенти мають можливість пройти практику. І якраз та система, яку ми зробили в плані підготовки в частині органічного землеробства, ми розробили відповідні програми, затвердили їх, і за рахунок вільного вибору дисциплін наші агрономи мають можливість вивчати додатково курс органічного землеробства. І це є великий позитив, тому що ще раз хочу сказати, що це поєднання і науки, і освіти, і виробництва. Питання, які піднімалися під час науково-практичної конференції, надалі вивчатимуться науковцями, викладачами коледжу та аграріями. І, звичайно, з часом отримають правильне вирішення, таке, яке сприятиме розвиткові органічного виробництва в Україні. Хотілося б, щоб і держава цьому напряму приділяла більше уваги.